Урок відкритий. Урок відкритий. Що ж такого? Це все не раз уже було. Якогось року, дня якогось нового. І все минуло, відпливло. І не повернеться ніколи. Такий, на жаль, закон життя. Та знову хтось біжить до школи і вчиться до самозабуття. Нові долає перешкоди, піднесено летить у клас. Буває іноді аж шкода, що гості прийдуть не до нас. Та що робити? Все минає і тихо йде у небуття. Та знову сонце розквітає, такий уже закон життя.